Дізнатися більше про країну, де живемо, заохочує СМС-тестування «Знай Україну», яке проводить «Київстар». Вже першого тижня у проєкті взяли участь понад 30 тисяч українців. Найобізнаніші отримують вагомі подарунки. Переможець дня – 20 тисяч гривень, тижня – 80 тисяч, а найбільший розумник проєкту – мільйон. Киянина Дениса та його друзів вже чекає один з подарунків. Одного разу в четвер чи в п'ятницю вирішили спробувати з друзями. Спочатку у нас вийшло не дуже, але коли почали працювати головою побільше і використовувати комп'ютери та інтернет, вийшов непоганий результат, і наступного дня нам подзвонили, ми були дуже раді. Запитання були складні і легкі, але усі цікаві, каже Денис. Головне, треба зосередитись і за 30 хвилин дати послідовно максимальну кількість правильних відповідей. Денис та його друзі поборються за головний подарунок. Водночас, дізнавшись безліч цікавих речей про Україну, хлопці запалились мандрувати і побачити дива, про які дізнались під час тестування, на власні очі.